Доброго мирного дня вам. Що у нас там? Дубай, Дунай. Сьогодні. Якесь опитування. Подія, опитування. Як таке може бути одночасно? І опитування, і подія. Або переклад такий карявий. Зараз буде видно. Гадав, буде. Той хоплайт не буде, або інша. Так, буде. На завтра дали анонс. Завтра третій раз. Той хоплайт буде. Гопліт. Чорних трохи впало. Ще трохи чорних впало. Завжди обирав всі приманки, ніколи не обирав легендарну. Перший раз обираю легендарну. Хоча б подивлюсь, які там будуть завдання взагалі. Великий турнір. Для чого він взагалі потрібен? Колесо. Навіть тут мимо пройшло, мимо перлин, і там мимо. Дубай. Давно Дубая не було. Нам там прогнозують повний Дубай цієї осені. Пакети з бінго. Навіть не знаю, як їх можна залишити на нову. Ніколи такої думки не було зберігати якось бінго. Навіть сам замислився над цим. Остання нагорода. Хотів сказати, як таке може бути, остання нагорода, але всунули легендарну ліцензію. Третій рівень у мене. Третій рівень. Знову йдуть по стандарту, обирають наші самі непрокачані приманки.
Старт. Старт. Ну, це вони рекорди вимагають на перший погляд. Серії. Виклик 1. Кобія 63500. Для мене це якось взагалі захмарно виглядає. Такі рекорди. Вудка. Ну, вудка не на ту. Ліцензій. Кобія. Офігенна в мене ліцензія, звісно. Де в мене такі ліцензії взяли? Це нам давали якісь нагороди. Друга локація там, де 0 ліцензія. Невже вона сама впала, та ліцензія? Знову сонар відсутній. Жетонів немає. Це повний жах з локацією. Знову ж таки послухаю вас, краще прокачаю сонар, ніж саму приманку. Не вистачить жетонів. А як там знову дають нам цей непотріб для клошарів. Ну, жетонів так собі насипає. Трохи жетонів дають. Нехай буде так, прокачаю і дерево. Що ви тут, монстри? Зробили нам знову якісь подвійні виклики. Що у нас сьогодні тут? Знову потрібно по завданню легендарно ловити. Зіграти з цим дуже хотілося сказати нігером, але ж так не можна казати. З цим афроамериканцем. Помітив, ці афроамериканці так багато базікають. Да, зараз побачимо, як ти виграєш. Для чого ти її накопичуєш? Ти випадково не власник цієї гри, га? Афроамериканець. Добазікався. По минулій події дійшов до цього. Можна було спробувати наступний шкрябати, але не захотів. Жетони, нагорода сама цінна була.
поїхали. Великий турнір в завданні там стоїть. Є ліцензія, але така кумедна. 0,8%. Що у нас тут? Які рекорди? Суперник, так. Ага. Оце ти так. Монстр. В тебе там, скоріше за все, ліцензія не 0,8%. Як у мене. 57. 57. 58. Непогані рекорди. Нагадаю, нема. Хоча сила така невелика у гравця. Абсолютно невелика сила. На що це в мене такі погані показники? Мене якось перебивають. І це я дерево вже прокачав. Ні, то великий улов. А мені здалося великий турнір. «12 зірок, навіть не 13 зірок. Дуже погані показники. Чому так? «60». Ну це вже якийсь рекорд, але знову ж таки не 13 зірок навіть. Якесь таке відчуття, гра чомусь стримує рекорд. У мене ж дерево навіть вже прокачано. Якось. Сонар зрізав. А було 61 з чимось там. Легендарний жетон. %, ну зрозуміло. 60%, 70%. Нехай буде хоча б 70%. А хто там вже? Робокоп якийсь. Якийсь робокоп. Потрібно за обох приманок. Буде рекорд, не буде рекорд. Нема.
Невже човник додає наскільки багато рекорд на інших локаціях? Тут човника немає і навіть 13 зірок не хоче залітати. Якось вони серії дуже сильно порізали. Були завжди в нас серії великі, а це дивно грати. Переклад був корявий. Не опитування, а це вибір. Елітні потрібні, не потрібні. Знову, от як наглядно видно, немає в завданні елітних, і елітні на третю наживку залітають майже через кожне третє якесь закидання, вже елітна залітає. Важкувато буде брати ті рекорди, а ці так взагалі. Чогось ще нам насипають. Так рідко події відбуваються. Приманки не прокачані на цій локації. Де ця подія? А я дивлюся, чому так швидко забираються нагороди. А це в нас тут ланцюг. Це в нас тут ланцюг. 5 з 25 в мене зараз на даний момент. Все, подій немає. Нема що робити. А де в нас барбекю? Що потрібно в барбекю? Кульки для барбекю? А де в нас кульки для барбекю? Як ми їх можемо отримати, якщо ми їх тут отримуємо? Да. Що це за таке? Абсурд якийсь. Отримайте кульки. Як ми їх отримаємо, якщо вони нам їх тут дають?
Прийдеться ловити на рибу на Флориді. Нелогічно зовсім. Зовсім нелогічно. 60. Хоча б сюди зайти потрібно. Дають дуже мало посилювачів. Але і так потроху можна. Спробувати перебити. Знову елітно. Не хочуть іти рекорди. Знову елітно. Та як так? В тему рандомності в грі. Елітні також показують рандомність. Згадуються ті часи, коли взагалі не міг зловити 13 зірок. Зараз саме те відчуття. Намагаюся зловити 13 зірок, а їх немає. Знову не 13 зірок. Але хоча б якісь показники. Хоча б якісь показники. Ну, які в нас завдання сьогодні в кланові? Серії немає. Серії в кланову немає. «66. Оце ти монстр. Я 62 не можу взяти, а в тебе також ліцензія 08. Як? Як? Ти трохи цікавий гравець. Але все одно це ж ні про що не говорить. Така різниця. Може у мене там суперзаряди є? Немає суперзарядів. 40х, 4 дня. Скільки в нас там до п'ятниці? До п'ятниці пару днів. Дотягне ще цей заряд, нехай залишається. Я навіть не знаю, як ти замислився за це, як можна залишити. А як ти їх залишиш? Це можна забрати ці золоті пакети, точніше відкрити і вийти з гри.
У мене така думка. А як ти по-іншому їх залишиш? Якщо ти їх залишиш в такому стані, як зараз, то вони в тебе не заберуться. Я маю на увазі, якщо всю дошку закрити і не забрати. Хоча, може, заберуться. Не знаю. Можеш зробити експеримент. Все одно з цих пакетів на даний момент нам нічого не впаде нормального. Знову елітна попадає. Як в того такі рекорди? 66. Це скільки там вже? 17 зірок? — 66к. Тут навіть таким не пахне. Дерево в мене не повністю прокачане, але все одно повинно бути вже якісь результати. А результатів нема. Взагалі нема. 62. Ну, рекорд буде, але це ж не 66. Але хоча б 13 зірок вже. 62 600. Soft hands, heavy rules. You break them once I bend the tools. Don't pretend you want control. You crave the chains that make you whole. Good boy, stay right there. Помітив останній час, якось з цих сундучків нагороди приходять досить такі якісь непевні. Зовсім непевні. 440. 440. Дочекатися, поки дадуть нагороду. Давайте так і зроблю, щоб вам щось показати. Підемо на Флориду. Хоча, можливо, не дочекаємось. Вже відео дуже довге. Встигне за виклик пройти, не встигне. Зараз ці завдання всі гравці будуть з усіма посилювачами ловити. Є такі гравці, граєш на своєму 3-му рівні. І там же ж перед початком поєдинку відразу видно гравець з якою силою, скільки мільйонів. У мене там 1 мільйон сила на 3-му рівні. Попадається якийсь суперник 50, 60, 70 мільйонів. Вмикає всі посилювачі. Для чого ти це робиш? У мене сила 1 мільйон. Для чого ти вмикаєш всі посилювачі? Ти мене обіграєш одним пальцем. Ти вмикаєш всі посилювачі. Одна з загадок. Або ці гравці мають необмежену кількість посилювачів, витрачати так направо і наліво. Заходиш, дивишся на тих гравців, та ні. Рекордів немає, показників немає, нічого немає.
Для чого ти витрачаєш скільки посилювачів? Не скільки, а максимальну кількість посилювачів. Для чого ти це робиш? Проти такого слабкого суперника, як умовно я, 3-й рівень, сила 1 мільйон. Ну що, зараз повториться ситуація? Будуть всі посилювачі увімкнені? Да, ну от наглядний приклад. Я, да, сильніший за тебе, але поєдинки ці легкі, їх можна закрити абсолютно без посилювачів. Абсолютно. Не виграєш зараз поєдинок, так наступний виграєш. Незрозуміло, чому себе так поводять гравці. І поєдинки на Флориді потрібно просто закрити по завданню. Там ні серій немає, ні ця додаткова подія взагалі значення немає ніякого. На швидкість це ніяк не впливає. Ти заходиш в завдання і просто виконуєш ці завдання. Нема куди поспішати. Легендарну потрібно зловити. Не забути. Не хоче за виклик приходити. Кобія. Не хоче нагорода за виклик приходити. Перетримав відео по протяжності. Так, ну приходить. Цього я й чекав. Хто у нас тут краще по прокачці буде? Нехай це і буде. Знову повертаючись в тему посилювачів. Звісно, в такому режимі, якщо ви граєте, ті поєдинки, які зовсім не потрібно посилювачі використовують, які не вимагають посилювачі, не серії, а ви так граєте, звісно, у вас не буде посилювачів, ви будете постійно в мінус собі грати. Так, що у нас там? Виклики. 469 наступний. 454. А що це така мала пропорція між одною нагородою і іншою нагородою? Було б непогано закрити, забрати цей. Але не знаю, як його забирати, якщо взагалі не йде. Не йде. Легендарна 5%. Було б взяти супер. Можливо, спалити якийсь суперзаряд. Нічого не підходить під суперзаряд. Спалити 7 зірок.
Можливо, так і зроблю. Спалити вудку 7 зірок, ще одну, щоб дістати легендарну ліцензію. Вартує того, не вартує того. Мені здається, щоб отримати ліцензію на легендарну, спалити 7 зірок, воно того вартує. Добре, поки так. Поки маємо так. От монстр.